Вітаю! Ви дивитесь Южницькі новини у студії Ірина Ботнер. На початку коротко про головне. Нова зелень! Озеленювачі прикрашають Южне до Дня міста. Планове відключення. Частина міста залишиться без води. Напередодні старту чемпіонату волейболістки Хіміка готуються до першого виїзного туру. За офіційною статистикою, в Южному на COVID-19 хворіють 36 жителів міста. Проте ситуація може змінитися вже 10 вересня. Через перезавантаження лабораторії результатів аналізів в Южному чекають ще за 1 вересня. Про це розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рибакова. Чесно кажучи, так як працюють лабораторії, навантажені лабораторії ПЛР біоматеріалом на ПЛР, я навіть не знаю, що сказати, тому що ми забір брали 1 вересня. Вчора прийшов останній результат. Лише тільки вчора. Це 7 число, 8 число. Це, грубо говоря, 7 діб ми чекали ПЛР, хоча раніше ми їх отримували максимум через 2 дні. Я завтра вже буду чекати близько 100 відповідей, і я прогнозувати я не можу, тому що дуже багато людей, які там знаходяться, в цих біоматеріали, які ми відібрали, це контактні і позитивні, які вже мають бути негативними. Тому я сподіваюся на краще, бажаю усім здоров'я, гарної температури тіла і носіть, будь ласка, маски і дистанції не нехтуйте. Нова зелень до дня народження. Комунальники почали підготовку до Дня міста. Працівники КП «Екосервіс» поновлюють зелені насадження у парках та скверах Южного. Наводять лад у квітниках, клумбах ялівцю, висаджують нові деревця та стелять траву. Більше розповість Галина Сологуб. Смарагдові туї та нові газони. Вже декілька днів у скверах міста комунальне підприємство «Екосервіс» проводить планові осінні роботи. 8 вересня у сквері «Маленька Грузія» озеленювачі наводили лад на клумбах з ялівцем. Тут зростають горизонтальні сорти козацького родича кипарисів. Можжевельник проріжуємо, все позаростало після дождя. Скільки, яка тут площа? О, это надо мастера спросить. Много. Не знает никто. Мы на каждом этом участке такие работы делаем. Мы не спрашиваем, какая площадь. Пошли и все сделали. На центральній алеї парку «Приморський» 8 вересня висадили 10 молодих рослин туї. Дерева купували у спеціалізованому розпліднику. Цього року вперше землю біля туй покривають трав'яними рулонами. Ми хочемо більше украсити центральний вхід на нашу паркову територію. Висаджуються нові туйки, от ви бачите рулонна трава, можете побачити, висаджується туя ізумрудна, от це називається конкретно, що ми висаджуємо. От їм вже по 4 годика, от це ми заказали, по 4 роки, вона дуже медленно, звісно, росте. От метр висоти вона виросла за 4 роки. Тому опять же обращаюсь к жителям, надо нам беречь то, что мы насаживаем, потому что тяжело дерево вырастить. У турецькому сквері 9 вересня також почали планові роботи. Працівники екосервісу ремонтують лавки, вибирають бур'ян з насаджень ялівцю. Пані Наталя трудиться на своїй ділянці з 6 ранку. Спочатку крупною руками прориваю, а потім уже сапою. Потім, якщо що, бригада допомагає, вивозимо місце, грузимо. Вигрібаємо. Це так, ваша саме так територія? Ну так. Да. Турецькі кусти. Дівчата казали, що це ялівець колючий. Дуже приємний, звісно, але нічого. У турецькому сквері почали заміну трав'яного покриву. Понад 100 квадратних метрів газону постелять на ділянках, де трава всохла. На підприємстві вважають, що це робота для чоловіків. Спочатку ми знімаємо верхній шар, так називаємо дьорн, які старої трави, потім пройде укатка, потім зверху ложиться нова трава. Після цього в нас буде йти дуже великий
полив ми будемо заливати її, прям, щоб вона, ну і через недільку вона нам дасть наша робота дасть нам свій результат. Через недільку ми вже будемо мати гарну траву, яка прийметься і буде радувати нас і всіх наших мешканців міста Южного. Скажіть, чому садять траву тільки чоловіки? Ну, ви бачите, тут фізично більш така тяжка робота, яка потребує фізичної такої, скажімо, сили фізичної. Тому ми дуже сюди так намагаємося вже брати чоловіків. Більше про роботу комунального підприємства «Екосервіс» з озеленення скверів міста дивіться у програмі «Об'єктив». В Южному 10 вересня в частині будинків першого мікрорайону буде відключено водопостачання. Цього дня КП «Южводоканал» буде проводити планові ремонтні роботи із заміни міського водопроводу. Воду до будинків подадуть цього ж дня. З 9 до 12 відключаються дома по вулиці Приморська. Значить, Приморська 11, 6 під'їздів, Приморська 13, 15, 17. С 9 до 12. Пекарня и Приморский парк, там предприниматель Приморского парка. Вот. С 9 до 21 отключается у нас 7 подъезд 11 дома, Приморская 11. Григорьевского десанта 10 от 4 по 8 подъезд. Григорьевского десанта 14, Мира 16, исполком, Укртелеком, почта. Ну и казначейство там находится. 112 кілограмів кокаїну на 17 мільйонів доларів викрили прикордонники у порту Південний. Таку інформацію повідомляє Державна прикордонна служба України. Днями у морському порту Південний у контейнері з вантажем бананів, який прибув на судні з Республіки Еквадор, прикордонні оперативники виявили рекордну партію кокаїну – 100 розфасованих брикетів. Загальна вага наркотичних засобів становить близько 112 кілограмів, а їх вартість на тіньовому ринку становить понад 17 мільйонів доларів США. Южненські клуби, які виступають у Суперлізі, вже незабаром розпочнуть сезон. Баскетбольний клуб «Хімік» 10 та 11 вересня зіграє товариські матчі в Черкасах. Волейбольний клуб повернувся з Туреччини, де провів спаринги. А вже цього тижня южненки розпочнуть новий сезон. Про підготовку наших спортсменок дивіться у наступному сюжеті. Волейболістки на старті. «Хімік» готується до початку сезону 2020-2021. Дівчата тільки-но повернулися з Туреччини, де провели товариські спаринги. Зіграли проти «Галатасараю», «Єсиль-Юрту» та «Азерейлу». Вначале мы были в Южном, тренировались, потом у нас вот недавно был такой игровой сбор в Турции, там были серьезные сильные соперники, нету такого еще нашего общего рисунка игры, но мы потихоньку к этому идем, поэтому эти игры показали, где и над чем надо поработать, поэтому вот сейчас занимаемся, завтра уже стартуем первый тур, поэтому будемо працювати. Южненських волейболісток очікує насичений сезон. Окрім внутрішнього чемпіонату країни та Кубка України, «Хімік» боротиметься за суперкубок та вихід в основну сітку Ліги чемпіонів. В тренерському штабі зазначають, що планують підсилювати команду. В міжсезоні, опять-таки, робота велась по поїзку, ще і зараз ведеться. У нас є бажання приобрести, заповнить, так скажем, позицію одного крайнього ігрока і одного центрального, так, для большого спокійствия. Календар буде достатньо напряженим, і тому все-таки два чоловіка, на наше мнение, допоможуть. Є позиції, є люди, але требують ще доробки, согласування і прочих. Ну, робота ведеться. І першим суперником южненок в рамках кваліфікації Ліги чемпіонів стане Кам'янський «Прометей». Ну, возможно, где-то на подсознании были где-то готовы к этому, что возможно такой вариант, что попадем на них. Но так сложилось, как сложилось, поэтому будем играть, показывать на поле, сражаться, как бы они первые конкуренты в чемпионате за все трофеи, поэтому и здесь тоже первый конкурент. Розпочнеться сезон без глядачів.
Чи зміняться умови проведення ігор по ходу сезону, залежить від епідситуації. Так, в плані там зрителей, болельщиків, в плані підтримки, ну, і федерація, і Мінмолодьспорт, і Міністерство охорони здоров'я, то есть отрабатываются какие-то варианты в зависимости от зон и прочее, прочее. То есть, исходя из реалий, мы все-таки будем пытаться там какое-то минимальное число зрителей, чтобы присутствовало. Потому что без зрителей играть достаточно грустно. Федерация циркуляр разослала, то есть как проводить игры в период карантина у нас есть, но вот по можем, не можем, это опять-таки желтые, оранжевые, красные зоны. То есть уже исходя из этого будем там, возможность пропускная зала, и территория, объемы, возможности по медицинским показателям. Поэтому ну, зависит не от нас. Чемпіонат України цього сезону проходитиме за новою схемою. Перші матчі в рамках чемпіонату України «Хімік» проведе у Кам'янському, де зіграє з Чернігівським університетом ШВСМ та ВК «Полтавчанка» ПНПУ. Ігри відбудуться 11 та 12 вересня. У другому турі 18 вересня вдома «Хімік» зустрінеться з «Прометеєм». На цьому ми завершуємо випуск. Бережіть себе. До зустрічі!